Обмеженням продажу алкоголю вночі тернопільські депутати прагнуть зменшити кількість аварій, крадіжок і бійок, які мешканці міста скоюють у темну пору доби в стані сп'яніння. Такі нововведення тернополяни оцінюють по-різному. Це добре ж, якби люди не пили після 10-ї, а взагалі-то його будуть продавати нелегально, то й все, на цьому все закінчиться. Тобто таке рішення навряд поможе? Мені здається, такі заборони, любі заборони не допоможуть. Я думаю, що це воно поможе. Що йдуть діти після навчання, котрим не потрібно воно. Вчинила міська рада дуже правильно, але з іншої сторони вона відкрила руки в тому, що будуть нелегально продавати, особливо за територією міста. Поїдьте десь в Підгороднє, Біла, Гаї чи що, вони вже там будуть скупляти. Тут, значить, це питання в комплексі, треба рішати по цілій області. Поки що рішення про заборону продажу алкоголю після 22-ї години у Тернополі ще не діє, зазначили у міській раді, адже про це ще офіційно не повідомлено підприємцям, які торгують алкоголем. Але продавці цілодобових магазинів вже не задоволені таким нововведенням. Не на камеру кажуть, що залишаться без основного заробітку. Та незаконно продавати спиртні напої у майбутньому бояться. Контролювати будуть спільно з підрозділами міської ради, спільно з податковою службою, спільно з підрозділом внутрішніх справ Тернопільської області, міста Тернополя. Будуть створені робочі групи, які будуть здійснювати перевірки. За словами Сергія Надала, прийняти відповідне рішення про заборону продажу алкоголю вночі міську владу неодноразово просили церковні громади Тернополя. Схожі заборони на продаж спиртних напоїв вже діють у сусідніх обласних центрах – Львові та Івано-Франківську.